Понад два десятки арабських країн закликали США скасувати свої рішення про визнання Єрусалима столицею Ізраїлю. Мовляв, це може призвести до хаосу на Близькому Сході. Нагадаю, 6 грудня президент США Дональд Трамп офіційно визнав Єрусалим столицею Ізраїлю і наказав перенести туди американське посольство з Тель-Авіва. Ізраїльський прем'єр Бін'ямін Нетаньяго сподівається, що приклад Трампа наслідуватимуть і в ЄС. Під час візиту до Франції він заявив, що готовий сісти за стіл переговорів із владою палестинської автономії, але за однією умови. Найважливіше для миру – це визнати, що інша сторона має право на існування. Я вже неодноразово пропонував палестинському главі Махмудові Аббасу сісти за стіл переговорів. І роблю це знову. Це жест миру, що може бути простіше. Якщо він хоче миру, нехай сідає та домовляється.